В ефірі актуальне інтерв'ю. Рівно місяць залишається до місцевих виборів 2020. Вчора був останній день, коли партії могли подати документи для реєстрації кандидатів. Далі піде мова про деталі виборчого процесу: що змінилося, а що залишилося. Сьогодні гість у студії Станіслав Жолодів, голова правління Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Доброго вечора нашому гостю. Тож 25 жовтня пройдуть вибори у місцеві ради за новим законодавством. Так? Що це будуть за вибори? Давайте простими словами, бо люди не розбираються. Там дуже багато складнощів є і буде, я уявляю. Кого ну, пер, ми обираємо? Перше, так, кого ми, кого ми вибираємо в усіх населених пунктах. По Дніпропетровщині, крім Кривого Рогу, будуть 4 бюлетені. Це бюлетень по виборах в обласну раду, в районні ради, міські і сільські і селищні ради та місцеві голови сільський селищний та міський голова. Тобто чотири бюлетені отримують виборці всюди, крім Кривого Рогу, там буде 5, бо там ще залишаються районні у місті Ради, і до них вибори також будуть відбуватися. А відбуваються абсолютно, ви вірно кажете, по новій, не просто новому виборчому законодавству, а по новій виборчій системі. Вперше в Україні у нас буде використана так звана система з відкритими регіональними виборчими списками політичних партій. Тобто в кожному окрузі. Що означає відкрити? Відкрити це означає, що в кожному окрузі політична партія, яка висунула список кандидатів, має Окремий список від 5 до 12 кандидатів на даний виборчий округ. І виборцю треба, коли він прийшов на виборчу дільницю, поставити в бюлетені дві позначки. В одному, в одному бюлетені дві позначки. Незмінним залишився тільки бюлетень по виборах місцевих голів. Там так само прізвище, суб'єкт висування і місце для однієї позначки. Угу. Всі вибори Там депутатів. Простіше, в Населених пунктах більше 10 тисяч виборців, там буде назва політичної партії, прізвище ім'я по батькові першого номеру в загальному списку цієї партії, а потім дві позиції для проставлення позначки. Зліва буде місце поставити позначку будь-яку за партію. А поряд треба буде трафаретним шляхом вписати порядковий номер кандидата від даної партії з. Правої частини бюлетеня, де перелічені оці від 5 до 12 осіб від даної партії, які балотуються в конкретному окрузі. Слухайте, це навіть слухати складно. Я не розумію, як люди будуть. Ну хто пояснює це? Ніхто Ну, там буде в якась там, Я сподіваюся, що можливо, буде, але це треба, звісно, робити загально інформаційну просвітницьку кампанію. Поки до що ми такого місяць, не залишись, бачимо. Так. Ну, і, Мабуть, її вже і не буде. Тобто люди вперше побачать бюлетені, в яких треба не просто дві позначки, Там. а другу позначку слід ще вписати трафаретним шляхом. Як ви пам'ятаєте, ми писали на поштових конвертах, вписували індекс поштовий. От таким самим шляхом треба бути по трафарету, вписати номер кандидата, якому ви віддаєте свій голос. Угу. Що це означає на практиці? На практиці переважна більшість виборів проголосує тільки за політичну партію. І забудуть або не зможуть з якихось обставин проголосувати за кандидата в відкритій частині списку. Це цієї буде партії. це буде дійсно буде дійсним, Білотень. це не проблема. Але кандидати програють від цього. Якщо виборці не голосують за конкретних кандидатів, то список залишиться. Для тих партій, які потраплять до місцевих рад, подолають 5-відсотковий бар'єр. Список черговості залишиться таким, як передбачила партія, як вони виставили, як так? вони Кого виставили першим, другим так, там так, виставили, так. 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 Таким чином весь сенс відкритих списків він просто зникає. Бо відкриті списки необхідні для того, щоб виборці могли вплинути. Uh -huh. І, наприклад, якщо в перша особа їм не подобається, не подобається або це там місцевий олігарх, якась одіозна людина, uh -huh. вони могли проголосувати за бу. Кого нижче по списку, і якщо ця людина набирає більше 25% від виборчої квоти, цей кандидат піднімається над тим першим закріпленим партією. І квота тут у нас надмірно висока. 25% від виборчої квоти буде обраховуватись, наприклад, по кількості всіх виборців міста Дніпра, які взяли участь у голосуванні. І проголосували mm -hmm. за партії, що подолали 5-відсотковий бар'єр. Я не думаю, що у нас буде багато випадків, коли якісь провідні особистості. От... Тільки вони здатні набрати таку ну, кількість голосів відомі, і піднятися. Ну, відомі прізвища так, будуть так. будуть бачити відомі прізвища, голосувати за тих, кого там, звісно. Тобто, фактично, у нас всі переваги відкритих списків тут невілюються, і виборці знову отримали приховану мажоритарку, в якій партія сама там поставила на першу позицію якусь там одіозну фігуру або місцевого бізнесмена, олігарха, угу. політичного діяча, а люди не зможуть вплинути і ця людина навіть. З одним або нульом голосів потрапить в Раду гарантовано на відмінність у того, який був там останнім в mm -hmm. списку, і, можливо, там... але набрав 24,99, наприклад, відсотка і mm -hmm. він не піднявся вище по списку. А скажіть, будь ласка, навіщо таке законодавство, навіщо так заплутали все? Ну, це... Ніби то робили краще, а плутанина виходить? Плутанина тут полягає перше всього в тому, що великі політичні партії. Особливо ті, які зараз представлені у Верховній Раді, вони не зацікавлені, щоб інші партії з'являлися, розвивалися і заходили в різні ради. Вони зацікавлені в тому, щоб зберегти партійний диктат в в Україні. Угу. І для них це принципово. Ну у нас, крім, наприклад, правлячої партії та. Іншої великої, таких як батьківщина або опозиційна платформа за життя, угу. інші парламентські партії знаходяться на межі проходження в місцеві ради. Так, так. А якщо є такі правила гри, які дозволяють великим партіям з великими ресурсами, з власними медіаресурсами, фінансовими ресурсами, диктувати умови. То звісно, всі інші малі партії, вони просто навіть регіональні проекти вони mm -hmm. не можуть претендувати на якісь високі позиції і велику кількість мандатів. Mm -hmm. Тобто, це певний така партійна диктатура. Ніби самоврядування партій. ми там якось розвиваємо і все одно. Ну, Ми його фактично вже не розвиваємо. Якщо будемо дивитися, то у нас децентралізація відбувається тільки декларативно. А насправді і бюджет 2020 року показав і карантинні обмеження, які стосувалися, наприклад, і вдарили, перш за все, по місцевих бюджетах. Бо навіть карантинні ці канікули, які так. були оголошені податковою, вони торкнулися там, крім одної двох статей, всіх місцевих бюджетів. Тобто. А те, що отримали громади завдяки п'ятьма рокам децентралізації, зараз вони дуже швидко втрачають угу. і в фінансовому сенсі, і в а, сенсі повноважень. У нас відбулася начебто остаточний етап а, реформи адміністративно-територіальної, тобто були ліквідовані старі райони 22 на Дніпропетровщині. замість них було створено сім нових укрупнених районів, тобто сформували новий субрегіональний рівень. Але ті повноваження, які е, маються на цьому рівні, вони вступають в протиріччя з тими повноваженнями, які є в громадах, які були створені ще в 2015 році. Тому досі і зрозуміло, як буде йти децентралізація, і взагалі чи не буде це повернення до централізації. Бо створення офісу префектів в кожному районі. І сама а, персона префекта, яка передбачена, от, замість губернаторі. Ну, це Бо, будуть міні-губернатори в районах так. з виключними повномаженнями дуже великими. І це знову ж таки ознаки централізації, а не децентралізації навпаки. Uh -huh. І якщо програє, наприклад, на виборах правляча політична партія, то для них це ще більше а, має сенс. Проводити централізацію, бо вони існують фактично тільки на центральному рівні, а місцеве самоврядування для них буде непідконтрольне. підконтрольне. Тоді, звісно, потрібні ці всі обмеження щодо фінансування, там скорочення подальших так. витрат на освіту, медицину, на соціальні проекти, щоб керувати країною в ручному режимі, щоб їздили до Києва і за певну лояльність. Отримували певні щось, щось так. Так. так, тому ці вибори дуже важливі. Вони знову ж у нас доленосні. Угу. Так хочеться, щоб кожні вибори у нас були нормальні, коли ми просто обираємо. Менеджерів, управлінців, А дивіться, ось, ось про що хотіла спитати: ми не обираємо. Люди кажуть, знов політика, знов це політичні вибори, це місцеві вибори, це вибори не політики. Абсолютно правильно? не політичні. Тобто, політиків ми ви обираємо, коли у нас ідуть президентські вибори, вибори до Верховної Ради України. Це ті люди, які потрапляють в вищі державні шолони влади, і вони. Е Роблять е, програми на практичного напрямку країни, та... розвитку і так далі. Місцеві вибори, ну можливо, крім обласного рівня, бо на рівні областей, особливо таких стратегічних, як Дніпропетровщина, певні політичні рішення можуть бути. Але здебільшого, всі е, місцеві ради і місцеві голови опікуються питаннями місцевого самоврядування. Це не політичні вибори, це вибори. Людей, яким ви, виборці, я маю на увазі, довіряєте і подальшому втілювати ваше повсякденне життя. Угу. Це люди, які живуть поряд з вами, які ходять одними тими самими вулицями, їздять тими самими дорогами, відвідують ті самі медичні і освітні заклади. Тому на місцевих виборах політики повинно бути ну якомога менше. Хоча наш кодекс знову ж таки повертаємося, що то партії будуть, так. будуть ну, якщо у нас е в 2015 році населені пункти до 60 тисяч мали можливість взагалі не торкатися політичної складової, і там передбачалося, що суб'єктами виборів можуть бути самовисуванці без партійної приналежності, то зараз тільки громади до 10 тисяч виборців. А все, що більше десяти, наші законодавці чомусь вважають, що там повинна вже присутня бути політика. Угу. Що там вже повинні бути партійні осередки, які висувають кандидатів, і тільки от таким шляхом людина може е, потрапити до менеджерської фактично посади місцевого самоврядування тільки через політичну складову, через. Наявність політичних місцевих партій. але ж дозволяється партій. не бути бути кандидатом, учасником команди, але не бути членом партії. Дозволяється. дозволяється. але так. для того щоб тебе висунула партія і за тебе внесла ще й грошову заставу. А грошові застави зараз скільки зараз грошов... там? там грошов... Треба дивитися від населеного пункту. Там складна достатньо формула, чисто арифметична, але ну там достатньо великі, не такі великі, як було в попередній редакції. Там, взагалі, там посада, наприклад, міського голови Дніпра, там півтора мільйона. Гривень треба було тільки засади грошової застави однієї внести зараз. Це набагато менша цифра. Я просто на пам'ять не пам'ятаю зараз. А, ну вони залишаються суттєвими, і коли і це партія вносить оцю заставу за кожного за кожного за... кандидата списку З... зі списку. Вона угу. повинна заплатити, і тільки в населених пунктах до 10 тисяч виборців там зберігається можливість самовисування. От там ще у нас фактично буде реальне місцеве самоврядування, реальні представники місцевих еліт. На сільському, селищному рівні, у нас навіть і міських громад таких немає в області, менше 10 тисяч. От там вони можуть бути людьми насправді без політичних якихось mm. вподобань, а просто звичайними людьми з сусідньої вулиці. Mm -hmm. Все інше ми просто повинні пам'ятати, що це не політичні вибори, а насправді вибори менеджерів, людей, які ведуть нас від дня до дня по всій нашій. По всьому нашому життю, так і з цим трошки розібралися. Я не знаю, ну мало дійсно мало інформації. Я чому питаю і буду питати зараз усіх, хто може роз'яснити, тому що люди не розуміють, я, я це чую. Добре, завершився процес подання документів. Так, вчора, так, вчора був буде день, годині. тобто з 15-го. По 24 вересня включно у нас відбувалася процедура подання документів, куди подавали подавали розтині, відповідні хто, територіальні виборчі комісії. Ті е, місцеві осередки партійні організації відповідного рівня, наприклад, обласні, подавали в обласну комісію для того, щоб їх партійний список мав можливість взяти участь у виборах так. до обласної ради в, в районі, місцев... так само в міській сільській міські, селищні, так, так само. До 29 вересня у нас буде ще тривати процедура розгляду в територіальних виборчих комісіях mm -hmm. цих документів і прийняття відповідних рішень або mm -hmm. зареєструвати суб'єктам виборів дану політичну силу, або індивідуума і цих кандидат кандидатів, від кандидатів так, так, так або відмовити в реєстрації. Після 29-го у нас вже вони, е, хто буде зареєстрований, можуть потрапити тільки в ситуацію, коли відповідна територіальна виборча комісія скасує попереднє рішення про їх реєстрацію. Ну там є певний перелік обставин, тобто ми можемо отримати ще й бюлетені, в яких будуть стояти штампи вибув. Угу. і на окремих кандидатах. Та і на цілих політичних партіях, що вони скасовані рішення про їх реєстрацію. Які причини можуть бути для відмови в реєстрації до 29-го? відмова в реєстрації, ну, перша причина, чисто технічна, це не в строки подані документи, не в повному обсязі, не внесена грошова застава. Як то передбачається, то грошова застава вноситься політичною партією за весь список. Не може бути навіть не на копійку менше, угу. більше може бути сума меншою, не може бути. І вона повинна вноситись виключно безготівковим перерахунком з банківського рахунку політичної партії, конкретної суб'єкта висування, на банківський рахунок територіальної виборчої комісії. Угу. Тобто, не може фізично уповноважена особа партії прийти в банк. І перерахувати ці кошти. Для цього треба, щоб партія мала як юридична рахунок, особа так. свій рахунок, і там. Посередине відбувається... партії. Так, так то, то, той, район. який висуває. Угу, угу. І відбулася от така транзакція. От Ці формальні ознаки вони будуть, як правило, частіше за все підставою для відмови в реєстрації. Угу. У нас вже є випадки, коли деякі партії, наприклад, вносили застави частково. Вісім кандидатів у них в партійному списку, вони спочатку за п'ятьох проплатили, а потім за трьох інших. Угу. Це вже буде неприйняття. Треба було за вісім відразу. Всі, всім відмовлять тоді. Повністю всім. всій партії весь угу. список буде. Вилучений із подальших mm. процесів. Що там вчора відбувалося в обласній комісії? Це якісь дивні речі. Спочатку була там інформація про пожежу, потім, в будівлі, не в комісії, а в самій будівлі, потім з'явилася інформація, що це були навчання організовані Службою безпеки України. Це абсолютно неадекватна ситуація. Якщо це насправді була не Якась екстраординарна подія, а заплановані навчання, то Дивно, в останні, що їх на останній день в останній день так прийняття документів від потенційних партій суб'єктів виборів, заблокувати будівлю, в якій. Відбувається засідання обласної угу. територіальної виборчої комісії інакше ніж саботажем процесу назвати не можна. Можемо припустити, що хтось не встиг із цих причин, Звісно. не зміг подати. Звісно, так? от от вони приїхали, привезли документи, але в будівлю потрапити не змогли і не змогли потрапити угу. до обласної виборчої комісії. А щось відомо є. Такі постраждалі? поки що ми не знаємо. І я би порадив, якщо такі все ж є. У нас то звертатися в слідчі органи, бо це. Суцільне зловживання, фактично, з боку Служби безпеки України, вони могли зробити це навчання сьогодні або завтра, там, в будь-який mm -hmm. інший день. Бо дату, коли останній день подання документів, вони всі знали за кілька місяців. Це дата фіксована в календарі так, виборчого так. процесу. І уж сунути своє навчання можна було спокійно. Якщо це mm -hmm. сталося. То інакше, як використання адміністративного тиску, я не можу це кваліфікувати. Угу, угу. Потім далі, що в нас відбувається далі? Зареєстрували. Вони ж мають оголосити результати. Так, так, так. Остаточне угу. у нас вони оголошують час від часу проміжні результати про реєстрацію. І 29-го на наступний день ми вже побачимо не пізніше 11-ї години наступного дня. 30-го ми побачимо остаточний перелік політичних партій mm -hmm. суб'єктів виборчого процесу та кандидатів на посади місцевих голів. Це мають оголосити хто? Комісії, чи... комісії, комісії. Тих, відповідні тих так, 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 які реєструють на відповідних виборах. Але ті кандидати, які вже зареєстровані наступного дня після офіційної реєстрації, можуть починати офіційну агітаційну кампанію. Тобто, все те, що відбувалося. До їх реєстрації це не агітація, угу. це було політичне інформування, угу. і воно відбувається ну звичайним чином. Там закинув же давно політичні договорів інформування. Так, так, так. інформує так, але офіційна агітація починається тільки з наступного дня після реєстрації, і е, е, вона може початися тільки після того, як відкрити спеціальний банківський рахунок. На який потрапили кошти на здійснення кампанії, і цей рахунок моніториться територіальною виборчою комісією. Там постійно відбувається фінансовий моніторинг, суб'єкти виборів подають звіти про використання коштів. Тобто, це вже абсолютно прозорий процес. Тому у нас дуже часто партії та кандидати намагаються відтермінувати рішення про свою реєстрацію, угу. щоб десь там тиждень використовувати тіньові кошти за них не. Звітувати, так. бо зобов'язання звітувати з'являється тільки після відкриття такого фонду. А скажіть, будь ласка, ми тут з колегами обговорювали. Є різниця політична агітація, політична реклама? Абсолютно є агітація тільки під час виборчого процесу, тобто, це коли от а, після вже реєстрації, так, так коли, це коли вже суб'єкт зареєстрований кандидатом або партія зареєстрована угу. як учасників. Все, як що про нього розповідають процесу? у змі, наприклад, це вже агітація. Так, у нас під агітацією наше законодавство розуміє дуже широке коло дій. Це фактично це будь-які дії, які спонукають виборця прийти або не прийти на вибори, так. голосувати за або проти. Тобто будь-які дії, будь-яка інформація, будь-які там судження, оцінки все це вже підпадає під агітацію. Mm -hmm. І тут треба дуже уважно слідкувати, особливо. Суб'єктам виборчого процесу, бо після їх реєстрації, так само як і набуття повноважень в членами виборчих комісій, дивитися навіть за власною поведінкою, за власними акаунтами в соціальних мережах, медіа, і прибирати інформацію, яка там з'явилася напередодні. Коли до того, як вони е, отримали ці повноваження, mm -hmm. щоб потім їх і не звинувачували в незаконній агітації. Ну а розміри агітації у нас припустимі. Тобто кодекс передбачає 1 гривна 2 копійки, максимальна сума, на яку можна там роздавати подарунки, якісь презенти з партійною символікою, абсолютно без е, жодних переслідувань. Далі до 63 гривень 6 копійок, це вже адміністративне правопорушення. Там ну, штраф, mm -hmm. штрафні санкції а, відповідно до Кодексу адміністративних правопорушень. Все що більше 63 гривнів, це вже кримінальний злочин. Тобто будь-яка агітаційна рекламна продукція, яка роздається персональну виборцю, на суму, яка пере перевищує 63 гривні 6 копійок, 6 копійок. 6 копійок. Ну там розрахунок ідеш від податкового кодексу. Там достатньо складна процедура mm -hmm. розрахунку. Але якщо це алкогольні та тютюнові вироби, то це незалежно від суми, це вже кримінальний злочин. Навіть якщо там за одну копійку роздаються цигарки чи щось подібне, це вже кримінал. Так, у нас сьогодні з'явилися вже списки із кандидатами у міського голову. Це вже анонсова. Це вже зреєстровані люди, так, так? Це, це тільки вже... зареєстровані здається на сьогодні. На зараз було так. Це вони вже всі. Тобто, все, що вони робитимуть вже після цього, це вже агітація. Ну у нас першим зареєструвався Філатов так. ще 18-го, 18 якщо я не угу. помиляюсь. Він з 19-го числа вже все, що він робить. Повинно вже відбуватися за рахунок коштів, коштів з виборчого фонду mm. банківського mm. рахунку. Потім у нас другим був зареєстрований загід Краснов 21-го, якщо я не помиляюсь. Тобто з 22-го він вже повинен це робити. Далі mm. там 23 третя, двадцять четверта, переважна більшість кандидатів зареєстровані були з наступного дня. Вони повинні вже складати звіти. Про е, рух коштів на цьому банківському mm. рахунку. Ну і подивимось, можливо, до 29-го включно ми побачимо ще нових, бо ми так до кінця і не знаємо на якій Скільки стадії розгляду. Документів. І така сама ситуація по політичним партіям. Угу. Ну що, я вже багато дуже чу чула оцінок: найбрудніші, найдорожчі, найтяжчі. Які вони будуть, ці вибори, і що нас очікує а, наступного місяця. Ну, вони будуть найдорожчими, і в тому ж сенсі, що у нас, крім того, що Україна найбільша країна в Європі, і навіть щоб просто адмініструвати організувати цей процес, потрібні колосальні кошти. По-друге, ми маємо карантинні обмеження і треба додатково виділяти кошти з різних рівнів бюджету, щоб забезпечувати і захисними масками, і антисептиками, дезінфекторами, додатковим обладнанням і так далі. Тобто, це все накладає додаткові витрати. Стосовно того, що вони дорожчі офіційно, також це великі грошові застави. Це мільйонні грошові застави для політичних партій, і ці гроші ж м, залишаться в місцевих бюджетах. Вони ж не повертаються суб'єктам виборів тільки у випадку, коли вони виграють, okay. тільки okay. тоді вони. Їх побачать, вони повернуться. Держава заінтересована, та, що так, так, більше, більше приходили, залучені. Платили, так. Ну, фактично, ці гроші вони йдуть на організацію виборчого процесу. Тобто, певним чином держава не з центрального бюджету, а от саме за рахунок учасників, угу. дофінансовує деякі статті витрат. Стосовно того, наскільки вони будуть дорожчими, неофіційно. Я не впевнений, що це будуть найдорожчі вибори. Або в ситуації домінування однієї політичної сили, хоча правляча партія вже суттєво втратила свої позиції підтримку, тим не менше, вона залишається достатньо потужним гравцем з великою кількістю прихильників, і вони в принципі готові і можуть. Задавити своїм авторитетом малі політичні проекти, малі пар партії. Uh -huh. а, і тому багато хто навіть і не намагається брати участь у виборах. Ми аналізували а, вибори місцеві в 2015 році. і Хоча зараз партій у нас більше в Україні зареєстровано, але відсоток партій, які беруть участь у цих місцевих виборах, нижчий. Аніж в 2015 році. Тобто багато хто не, не хоче більше. втручатися так. так з різних обставин. Бруднішими вони так, вони будуть найбільш брудними. До цього ми вважали, що найбільш брудними у нас були вибори в громадах в 2018 році, коли великі партії побачили потенціал, який от є в об'єднаних сільських селищних місцевостях, і почали втручатися в угу. процеси там. Тоді були дуже брудні вибори весною 2018 року, але зараз у нас вибори будуть ще більш брудними. Ми вже бачимо, наскільки вони брудні. Причому ми бачимо, що нехтування законом почалося з самого верху нашої країни, з перших осіб, з правлячої партії. Я говорю і про агітаційні тури президента. За бюджетні кошти я говорю і про е, проведення конференції в е, стінах Де, Національного університету імені Шевченка. Це абсолютно заборонено було, і ніхто ніколи такого не використовував. Угу. Я і говорю про непрозорі партійні конференції. Так само, жодна політична партія, правляча до цього ще ніколи в Україні не вдавалася, такого не робила. І ну звісно, якщо гарант і його політична сила, які прийшли на хвилі змін, і говорили, що вони нова генерація, і вони будуть боротися з попередніми елітами, які так от зловживали становищем. А заві... замість цього роблять навіть гірші речі, ну це вже нам говорить, що вибори Питання. будуть вкрай брудними, так і використання силовиків. Будь-якого рівня і служби безпеки, і національної поліції, і всіх можливих антикорупційних органів, чисельні перевірки, тиснення на місцеві еліти. Ну, ми це бачили ще з жовтня минулого року. Це почалося з мерів мегаполісів, і потім дійшло до абсолютно абсурдних речей. Тобто вибори будуть дуже, ну вони вже є дуже нудними. Ну я на сьогодні ставлю крапку. Я я призначаю вам зустрічі протягом цього місяця <рес> у цій студії. Я думаю, що буде що питати і що розповідати. Домовились. дякую. І ще раз дякую нашому гостю Станіслав Жолодів, голова правління всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Був у нас у студії. Говорили про виборчий процес. Я нагадаю, 25 жовтня, рівно за місяць, у нас вибори до місцевих органів влади. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.